Вітаю на каналі ТВ5 Тема Дня. І сьогодні у нас в студії піаніст, композитор, двічі рекордсмен Книги рекордів України Майк Кафман порніка Пане Майко, вітаємо вас. Вітаю. А з чого почалася музика у вашому житті? Якщо казати так, взагалі. Я знаю, що колись Ліста запитали, чи можна, чи треба народитися музикантом. Він сказав, угу. що абсолютно не народившись, неможливо стати музикантом. А навіть так. Ну, без народження важко стати музикантом, бо тоді будеш ембріоном якийсь. Я думаю, що з дитинства все і почалось і так воно йде. Ви завітали до нас з інструментом. Що це таке? Ну, оскільки моє концертне ім'я Royal Man, тобто Royal не тільки як король, а й ще й як рояль. І це такий жарт, бо ви прекрасно знаєте піано мене, це Білі Джоел. От. Ну, ви знаєте, боїв різних, от. Ну, мене цікавить саме мене. От. А рояль я з собою зараз не взяв, бо в нас всього 10 хвилин. Mm -hmm. Тому я взяв малесенький рояль, бо музика має звучати постійно. В роялі 88 клавіш, тут набагато менше, але цей завжди зі мною. Більш того, перший рекорд це було 12 годин на Майдані 21 червня, за вже три роки тому. Вчора я якраз згадував це, коли ми святкували День Незалежності і День народження нашої держави. Я якраз згадував, як швидко плине час. І цей перший рекорд ну, рекорд це вже, скажімо, наслідок того, що ми робили на Майдані. Я 12 годин без перерви грав гімн України. І цей гімн лунав стільки разів, скільки бранців Кремля на той момент було. На той момент це було 72 бранці. І Олег Сінцов і Балух голодували. І тому 12 годин я без їжі і майже без води, і без жодної зупинки грав. Але, але була така спека, що виключалося все. І генератори також, і інструмент також, а музика мала звучати. І тому я підхоплював саме на цій духовій піаніки. І музика лунала далі. І це був тільки гімн України, але він був і як Колескова, і як ректайм, і як навіть Сергій Проскурня сказав, що інколи йому здавалося, що звучить щось вагнерівське. Навіть, навіть, так. навіть так. І 12 годин лунало, а за два роки повернувся і Олег, і більшість повернулись. Саме задля того була ця акція, а рекорд це як просто висновок. Тому. От тому ця дудка постійна зі мною. Зрозуміло. <клес> а до речі, як святкували День Незалежності цього року? Цього року вчора ми були в Вільнянську. Це поруч з вами. Угу. Це неймовірне малесеньке таке місто. Ось цьо, чому і виникло це питання? Мене здивувало, коли я подивився да. вашу стрічку у Фейсбуці. Я побачив Вільнянськ. Як Вільнянськ. Отак, От Вільняцьк вже другий раз поспіль, але перший раз це був саме концерт. Це було дуже красиво. Це було ну, звичайно, такий концерт в моєму стилі. В мене такий авторський стиль, джаз-театр, скажімо так, коли я граю одночасно, розказую цікаві історії, і люди мають можливість зануритись, пірнути в якісь такі місця свого уявлення. Про що навіть не здогадувались, скажімо так. А потім там громада, яка дуже патріотична попри все, попри оточення, попри якимось негараздам, скажімо так, не хочу зараз сказати інші слова. Але патріотичне, там не просто оточення міста, там організації, там ветерани, там ЛЕВ, це. Етнічних вильня... А, а ліга, ліга. точна Ліга етнічних вільнянців. Це м, патріотично е, налаштовані і ветерани, і підприємці, які свої зусилля, свої кошти власні вкладають в те, щоб місто було не просто українським номінально, а по справжньому за душею. І коли я зателефонував і кажу, «24 наближається, і кажу, хочу до вас. Хочу на площу, і почались всякі карантини. Я кажу, так карантин же не в душах в нас. Що нам завадить? Маски одягли, стільці розставили, і це так прикольно, там, де е, під камерами стільці розставлені, а далі люди не хочуть карантину, вони хочуть зближатися один з одним із музикою. Півтори години пересічні українці від двох років до вісімдесяти і... слухали фортепіано. Живий голос, все наживо. Вони співали, вони танцювали. Я хочу, Що навіть танцювали? Танцювали ще як танцювали? Що вони там, коли показують? Оркестр Андре Рея, і європейці танцюють і співають. Тому Європа. Малесеньке містечко Вільнянське. Люди це танцюють, чудово, це чудово люди дуже співають і півтори години без жодної фонограми, без жодної, вибачте, попси, без жодних, вибачте, трусів. Ви розумієте, на що я зараз натікаю. Вони слухали живий звук роялю. Я навіть при сети ніякі не ставив, бо ви розуміли, що там, звісно, електронний був, але просто живий звук роялю і просто живий голос мікрофон, просто щоб було чутно. І все. Півтори години ми не могли розійтись. Це дійсно дуже чудово. Але чи будуть співати, чи будуть танцювати 26-27 серпня, коли відбудуться ваші концерти Сансет, джаз на Дніпрі? Що це буде взагалі? Це буде зустрічання Сан сету. Тобто ми, про ми будемо проводжати сонце угу. і сподіватися, що воно на ранок знов зійде. Угу. Тобто, кожний захід це одночасно і світанок. І мені здається, коли ти його гідно проводжаєш, воно так же гідно і має ранком зійти. Ну, це я В філософському зараз значенні такому. Це буде музика, е, ну як то кажуть, банальна вже музика душі. Це буде, звісно, джаз. Це буде джаз від початку 20-го і до сьогодення. От так просто. Це буде купа емоцій. Абсолютно а ось наживо. Які, які самі емоції? На які ви розраховуєте? Тільки позитивні. Тільки. Позитивні і романтичні. Я сьогодні придумав, якщо ви пам'ятаєте, був такий старий анекдот, коли так званий сучасний або фрік джаз, і коли запросили групу, помилився батько наречений, запросив на весілля отаку групу. І за десь 30-40 хвилин, коли вони. Uh -huh. І не витримав батько, підійшов до керівника, каже: не виходить. <гум> от, так от я думаю, що це окремий жанр. Не виходить. Я хочу, щоб завжди все отрималось. Я хочу, щоб музика йшла до серця, щоб вона була е зрозумілою і щоб вона викликала бажання жити. Пане Майко, я так розумію, що на ці концерти місць вже немає. Я щасливий це сказати, але, але там це повний так. солдат, причому давно. Це означає, що, по-перше, я неймовірно люблю Запоріжжя і неймовірно дякую людям за довіру і за бажання бути разом. І тому і ось, то, ось тут питання, да. коли наступного разу в Запоріжжі зможуть побути на вашому за концерцію? планом, це за має план. бути грудень. Грудневі зустрічі. Ця, ця традиція йде дуже здалеку, я так думаю, десь з 18-го, можливо, сторіччя, зустрічати Різдво, муки, не муками, а музикою. Умова така Фрейдова, щоб жодних мук і страждань в нас не було. Щоб ми не мукали, а щоб ми дійсно жили і висловлювали свої думки вільно, красиво. А музика, мені здається, вона, оскільки вона йде. З підсвідомості одразу до серця, то вона має цьому допомогти всіляко, щоб ну, нічого не завадило нам зустріти і Різдво, і Новий рік в світі, в мирі, в Україні, в злагоді із музикою. Тож у вас є чудова нагода запросити запоріжців саме на грудневі концерти, і це можна потім буде використати як навіть промо? Так. Да? Добре. Ні. Давайте, давайте. Тоді я дивлюсь сюди. Боже, я дивлюсь і одразу все Запоріжжя бачу. Так. Е, я вас дуже люблю, причому давно, і ви це знаєте. І цього разу є ще одна штука. Квитки всі продані, але з того боку є Дніпро. І можна сісти на власну яхту. Чи човник, о, малесенький човник, чи величезний човник. І підплисти з того боку і послухати 26, 27, це вже завтра, післязавтра. А в грудні підплисти буде важко. Тому, як тільки ви побачите, що буде оця краса, грудневі зустрічі Різдво з джазом, я вас дуже прошу, не зволікайте. Одразу, щоб ми побачились, якщо треба буде додаткові концерти, щоб ми це заздалегідь вже знали. Я вас дуже люблю, поважаю. Майк Кауфман-Портніков – це я, Роял Мен, це також я. І до зустрічі на все добре. Дякуємо вам. Тож про музику, про джаз говорили сьогодні з нашим гостем. А це був Майк Кауфман-Портніков, піаніст, композитор, двічі рекордсмен Книги рекордів України.